Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Ситуація з коронавірусом після свят. Статистика, тенденції та темпи вакцинації на Дніпропетровщині. Сьогодні в наших гостях Тетяна Квітницька, заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА. Пані Тетяна, я вас вітаю. Ну що ж, чи є в нас якісь зміни, так от цей новорічний період, коли всі святкують та нехтують, на жаль, правилами, або ж навпаки сидять вдома? Які цифри? Станом на сьогодні Дніпропетровська область за всіма показниками захворюваності, завантаженості ліжок і змінення рівня госпіталізації перебуває в жовтій зоні. Хоча єдина область в Україні виключно з рівнем захворюваності на ковід на 100 тисяч населення. У нас самий низький показник, він відповідає ще і зеленій зоні. Але ж зонування йде не за одним індикатором, тому ми зараз в жовтій зоні. Це за сумарними індикаторними показниками. А якщо брати динаміку захворювання, для нас більш зручно працювати з змінами показника захворюваності на 100 тисяч за останні два тижні. І якщо в Україні за останні два тижні показник плюс 12,7% захворюваності, то в Дніпропетровській області сьогодні на ранок в нас ще було там мінус 0,2%. Ми можемо казати про динаміку, тому що ще тиждень тому ми казали, що в нас мінус 20%, а два тижні тому і три тижні тому теж цей показник динаміки захворюваності був і 27, і 28% з ознакою мінус. Так що ми можемо простежувати поступове зростання загальної захворюваності в Дніпропетровській області. Все ж, найбільше випадків у місті Дніпро, правильно? Ні, найбільше рівень захворюваності не в місті Дніпро. Найвищі рівні захворюваності в нас в Павлограді, в Новомосковську, в Покрові. Це, якщо ми будемо казати, по загальному рівню виявлених випадків на 100 тисяч населення, то більше, ніж 12 тисяч на 100 тисяч населення. В Дніпрі Дніпро на сьогодні на 4-му місці в області за показником захворюваності. Але ж темпи зростання захворюваності в Дніпрі достатньо високі. І на сьогодні за два тижні плюс 54% зростання рівня безпосередньо в місті Дніпро. Добре, якщо говорити за так кількість та тенденції, якщо порівняти минулорічний цей новорічний період свят і цей період, як вплинула вакцинація? І якби не було вакцинації, яка б у нас була ситуація наразі? Це буде недостатньо. Нам не буде достатньо цих цифр для того, щоб робити якісь висновки, тому що ми працюємо зараз з пацієнтами, які хворіють на різні види ковіду. Ми працювали з пацієнтами, яких був ще материнський штам ковіду, уханський, потім в нас була дельта, зараз в нас вже ми працюємо з омікроном, тому робити якісь порівняння достатньо негоже, тому що це буде чисто математичне порівняння, а коли ми кажемо про епідемічний процес, то тут не тільки гола статистика, тут ще треба брати і самого збудника. Але якщо казати, які були показники того року, то цей теж самий показник за динаміка за два тижні на 100 тисяч населення, то того року у нас було мінус 23%. Це був рівень захворюваності у порівнянні з доноворічними святами. І ми давали тоді зниження захворювання. На сьогодні ми вже констатуємо початок нової хвилі в зв'язку зі змінами збудника. Щодо вакцинації, повертаючись так, чи можна говорити, що за тиждень перед Новим роком та за ці тижні після Нового року жителі Дніпропетровщини забули про вакцинацію і показники вакцинації зменшилися? Показники вакцинації зменшилися ще за весь грудень.
не тільки навколо новорічних свят. Там складно казати, що в новорічні свята не час робити щеплення. Необхідність робити щеплення зумовлюється не наявністю вихідних чи святкових днів, а можливістю медичної системи наблизити цей процес до населення. То у населення не було можливості робити щеплення виключно 1, 2 та 7 січня, а усі інші дні медичні працівники виходять на роботу і пропонують населенню всі вакцини, які в нас на сьогодні є, і не робити щеплення, коли достатньо складна епідемічна ситуація, коли розпочинається нова хвиля, то не мають приводу думати про якісь свята, і щеплення ніяким чином не може порушити святковий настрій. Щодо омікрону, нагадайте, будь ласка, що про нього відомо, наскільки він відрізняється від дельти, і чи очікуємо ми омікрону в нашій області, і, та за прогнозами, коли? Ну, по-перше, ми вже дочекалися омікрона в нашій області, і напередодні новорічних свят в нас вже був виявлений випадок захворювання на омікрон одного з громадян Дніпропетровської області, мешканця, жителя Дніпро. Він проходив матеріал на обстеження 22 грудня ще був забраний, тобто вже перед Новим роком ми знали, що в Дніпропетровській області є омікрон. Ми не робимо тотальне обстеження саме на цей штам, це дослідження зараз робиться у Києві, але ж ми чітко знаємо, що в нас є омікрон, і по клінічній картині ми можемо сказати, що більшість захворілих молодих людей, які зараз хворіють на коронавірусну інфекцію, то вони хворіють саме на цей новий штам. І ми навіть не думаємо, що будуть якісь перепони зараз, щоб не було в нас домінуючої коронавірусної інфекції, зумовленою штамом омікрону. Які можуть бути ускладнення від омікрону? Ми не можемо казати ускладнення від омікрону, давайте будемо казати взагалі про коронавірусну хворобу. Штам омікрон – це мутований штам, і мутації відбуваються постійно, вже мутує і сам штам, який назвали омікрон, це не новий збудник. Це той самий збудник, який набув у зв'язку з часом якихось особистих змін. Але ж у подальшому в нас кожен день може виникати інший штам мутований, його теж як хтось будемо називати. Наприкінці року ми навіть у штаму дельти мали мутовані варіанти, і вже в Дніпрі виявлялися, в Дніпропетровській області виявлялися пацієнти з нетиповим штамом дельта, а з мутованим штамом дельта. Тому ми можемо казати, що особливістю і відміною клінічного перебігу захворювання, викликаного штамом омікрон, є не дуже швидке порушення, пов'язане з захворюванням з боку легеневої системи, органів дихання. То він розповсюджується більш стрімко, надає більше позитивних висновків і позитивних результатів обстеження оточуючих навколо захворілого, більш висока контагіозність, але ж клініка теж така сама, як у взагалі у коронавірусного захворювання. Теж інтоксикація, висока температура, немає втрати смаку та нюху, але ж при цьому є головний біль, слабкість, інтоксикаційний синдром, нудота, блювання, може бути діарея. Тобто клініка така загальна для коронавірусної хвороби, але ж ускладнень, як таких ускладнень, як тяжкі пневмонії, менше. Дякую вам. Чи будуть питання? Скажіть, будь ласка, щодо ліжкового фонду, яка ситуація наразі і скільки зможе додатково розгорнути ліжок, якщо буде потужний спалах?
Наприкінці листопада в нас було більше 8 тисяч ліжок, і ми мали можливість ще більше збільшувати. Ми тоді вже залучали для роботи центральні районні лікарні. На сьогодні в нас в резерві всі ті ж 44 заклади, які були до Нового року, але ж працюють зараз і не приймають ніяких інших пацієнтів. Не всі ці 44 заклади, вони стоять в стані готовності. На сьогодні в нас розгорнута менше ліжок, 4891 ліжко. Ми перепрофілювали ліжка і знову вони працюють з плановими пацієнтами і виконують загальну лікувальну роботу, тому що окрім хворих на коронавірус, ви ж знаєте, у нас багато інших захворювань, які потребують теж лікування. Але якщо буде потрібно, ми розгорнемо, повернемося до в два рази більше, аніж сьогодні. Система стаціонарної госпітальної медичної допомоги перебуває в стані готовності. Ми закінчуємо дооснащення централізованим киснем, перевіряємо стан електричної системи, проводки, щоб ще й безпечно нам було працювати, бо ми знаємо декілька випадків, коли були пожежі в ковідних базах. Тобто в нас дуже багато зараз роботи, щоб ми могли працювати. Ліжка завантажені на 20%, пацієнти на них. На штучній вентиляції легень постійно перебуває 8-10 осіб. Зараз всього 2,5 тисячі пацієнтів в Дніпропетровській області хворіють на ковід, із них більше 700 перебуває у стаціонарі, інші лікуються амбулаторно. Зараз дуже високе навантаження саме на амбулаторну ланку, бо помолодшали випадки коронавірусної хвороби, особи молодше 60 років, які лікуються і хворюють в амбулаторних умовах, то питома вага їх трошки збільшується. І більше навантаження зараз не стільки на госпітальну систему, скільки на амбулаторну. А щодо забезпечення киснем, яка ситуація по області? Чи вистачає, чи ні? Ті ліжка, що зараз працює, більше 99,8%, ми майже на 100% забезпечені киснем. Але ми зараз поставили мету, і уряд від нас цього вимагає, щоб 100% всі ліжка, які виведені під лікування хворих на коронавірусну хворобу, мали не тільки забезпечені киснем, а щоб це був ще високопотоковий централізований кисень. Тобто ще в нас така задача, і ми теж з нею спораємося найближчим часом. Розкажіть, будь ласка, про бустерну дозу, кому її можна робити, що вона взагалі дає і де можна зробити? Окрім звичайного щеплення, першого туру вакцинації, це перших двох доз, які ми з вами отримували і зараз повинні отримувати, бо тільки 53,4% мешканців Дніпропетровської області отримали пройшли вакцинацію, і це недостатній рівень. І ми кожен день кажемо, що треба продовжувати вакцинацію. Менше 50% осіб старше 60 років отримали щеплення, хоча б одне. І це сама велика наша проблема, тому що в цільових групах більше 97% щеплені освітяни, на майже 96% щеплені працівники галузі охорони здоров'я, але ж саме люди поважного віку потрапляють в стаціонари з ускладненням коронавірусної хвороби, незалежно від того, який це штам. І якщо люди молодше 50 років будуть хворіти зараз на штам омікрон, то вони почнуть своєчасне противірусне лікування амбулаторне і будуть виконувати призначені рекомендації сімейних лікарів, то вони наражають на небезпеку навколишніх своїх рідних, близьких, які старшого віку мають сильні хронічні захворювання, потрапляють в стаціонар в тяжкому стані і, на жаль, можуть ще померти. Кожен день нас вмирає зараз не стільки, скільки це було у листопаді, але і сьогодні ми кажемо, що в нас померло 15-16 осіб щоденно. І це у більшості своїх люди в поважного віку і люди,
люди, які не щеплені. Тому ми зараз кампанію щеплення проводимо в двох напрямках. Перше, нам треба продовжити щеплення, продовжити саме вакцинацію і саме осіб старше 60 років. А для тих, хто вже щепився, ми всіх запрошуємо на отримання бустерної дози. Це нове щеплення, яке ми рекомендуємо всім через півроку після завершення першої вакцинації, коли ви отримали перші два щеплення. Дякуємо вам. На жаль, ефірний час у нас закінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Тетяна Квітницька, заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА. Говорили про ситуацію з коронавірусом, бустерну дозу та новий спалах COVID-19. З вами була Анна Грабанчук. Дякую за увагу.